Верховна Рада в другому читанні прийняла закон про застосування англійської в Україні. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Закон закріплює статус англійської як однієї з мов міжнародного спілкування. Також визначені категорії посад, де володіння англійською є обов'язковим. Крім того, унормовано застосування мови в роботі органів влади, місцевого самоврядування в сферах освіти та культури. Ініціатором законопроекту був президент України Володимир Зеленський. Втім, пункт, що стосується відмови від українського дубляжу іноземних фільмів, після критики виключили, але підтримали надання бюджетної підтримки для кінотеатрів за показ англомовних фільмів.